У суботу, 6 травня, відбудеться 33-й пробіг пам'яті героїв Чорнобиля «Славутич». Дистанція 5-10 кілометрів, напівмарафон 21,1 кілометра. Пробіг проводиться вулицями міста Славутича, покриття асфальт, змагання особисте. Електронна реєстрація учасників на сайті «Всі пробіги». Реєстрація закінчується 23 квітня о 23:59. Видача стартових пакетів відбудеться 5 травня з 14 до 19 години та 6 травня з 8 до 10. В палаці БК «Енергія», проспект Незалежності, 7. Зареєстровані учасники отримують медаль фінішера, іменний стартовий номер, атрибути пробігу, послуги електронного хронометражу результатів, смс-повідомлення з результатом та електронний диплом. Для всіх учасників змагань передбачені пункти гідрації. Через кожні 5 кілометрів на фініші первинна медична допомога. Стартовий внесок. Дорослі від 16 років – 350 гривень при реєстрації до 9 квітня, 450 гривень при реєстрації з 10 квітня до 23 квітня. Пенсіонери за віком, учасники ліквідації наслідків аварії ЧАЕС другої категорії – 250 гривень при реєстрації до 9 квітня і 300 гривень при реєстрації з 10 по 23 квітня. Для отримання знижки введіть промокод PENS. Діти до 15 років включно, учасники ліквідації наслідків аварії ЧАЕС першої категорії – 180 гривень при реєстрації до 9 квітня, 220 гривень при реєстрації з 10 по 23 квітня. Для отримання знижки введіть промокод «Діти». Увага! 23 квітня – останній день реєстрації на змагання. Після цієї дати реєстрація не проводиться. Контакти: Герастова Уліана, Судимов Валерій, Судимова Галина. Контактні телефони на екрані.